21 серпня на сотий день голодування Олега Сенцова у Дніпрі відбулася акція на його підтримку. Українського режисера утримують у російській колонії «Білий ведмідь», що за полярним колом. Оголосивши голодування, Олег Сенцов вимагає відпустити усіх українців, яких незаконно утримують у Російській Федерації. Українського режисера арештували у Криму 2014 року. Акції на підтримку Олега відбуваються по всій Україні. На сотий день голодування політв'язня з вимогою звільнити Сенцова виступили і в Москві. Уже сотий день голодування Олега Сенцова, і ми вирішили, що треба знову людям нагадати, що ця проблема відкрита, і треба боротися, і нагадувати, що щось змінювати. Ми не забули. Ми пам'ятаємо, ми не байдужі. Це, думаю, це буде підтримка для сестри Олега, це для його рідні, для інших людей. Я думаю, що Олег все-таки отримає, йому ж пишуть листи, він отримає повідомлення, де що люди все одно думають про нього, і що він своїй країні не байдужий. Народна підтримка дуже потрібна. Надію, що йому о ній розкажуть, і вважаю, що у вас теж щось треба робити для цього, щоб його освободити.